Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішнього співрозмовника. Він багатогранна особистість, людина з багатьма талантами. А ще він небайдужий олександрієць – В'ячеслав Чебишев, гість програми. Зустрічайте! Вітаю! Доброго дня! Доброго! Дуже рада зустрічі. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Да, я теж. За запрошення дуже вдячний. Я, до речі, недаремно назвала вас і згадала, що ви небайдужий олександрієць, тому що ви зазвичай так підписуєтесь, коли мова йде про відстоювання прав і свобод ваших земляків, чим ви періодично займаєтесь як журналіст і як громадський діяч. І саме так називається ваша громадська організація, тільки в множині – «Небайдужі олександрійці». Громадську організацію ви заснували у 2006 році. От мені цікаво, як довго ви шукали назву для своєї громадської організації і чому саме зупинилися на цій назві? Ну, я пояснюю. Ну, я ще підписував свої статті, такі, ну, що громадського значення були, ще підписував «Корінний олександрієць». Mm-hmm. Бо я в цьому місті народився, і, до речі, ми наразі в театрі, а тут будиночок був колись. Його ще зараз немає, знесли. Саме з того будинку мою маму везли у родильне приймання, бо я тут народився цього, бо дідусь тут мешкав і родина моя. І, як, ну, звісно, що корінний олександрієць, який тут народився, який, проживши 11 років у Донбасі, 5 років у Дніпрі, потім повернувся сюди завдяки запрошенню Олексія Мільяновича Скічка. Тому мені моє місто дуже дорого. Що відбувається, теж мене зачіпає. І тому над назвою не думав. Вона сама мене прийшла до мене сама. Небайдужі олександрійці і ті, та спільнота, що біля мене, це саме ті люди, кому небайдужа доля нашого міста, доля нашої громади. І ми, ну, як могли і як можемо, намагаємось впливати. Тому і така назва. Ви згадали про Олексія Мильяновича, і я проводжу паралелі. Організація заснована у 2006 році, це якраз той рік, коли Олексій Мильянович балотувався на посаду міського голови. Так, дійсно, це паралель, і така вона правдива. Бо прийшла та людина, і вона ж не була деякий час у владі, там було різні, працювала в різних містах і на посадах. А потім, коли повернувся він, була розмова. Я кажу, Олексій Мильянович, я дуже вдячний вам, що ви погодились балотуватися, що ви виграли, вітаю вас. І от така, він каже, слава, ну, стосунки були дружні, роби. І оце з його, так сказати, доброго слова і почалося все. І ми його підтримували. Дякую за такий приємний спогад. Я пропоную повернутися в нашу сучасність. Мені цікаво, з чим пов'язані ваші сьогоднішні турботи, щоденні турботи? Ну, щоденні турбети пов'язані, ну, по-перше, те, що я працюю з початку зими над своєю книгою. Це вже в мене є три книги, це буде четверта. Вона пов'язана з історією мотоспорту і називається вона російською. «Історія мотоспорту Олександрії в фотографіях». Це не те, що книга написана, це фото, альбом такий, але книга. Дуже багато часу йшло на збирання артефактів, тих старих фотографій, починаючи, увага, з 23 травня 54-го року і по сьогодні. І якщо сьогодні мені приносять знімки у вигляді цифровому, то то були зашкрябані такі, жовті фотографії, мені прийшло це все сканувати. Трошки обробляти, а потім віддавати фахівцям, щоб вони доводили їх до такої кондиції, що можна було вже в книгу їх вставляти. Тому це щоденна праця. Але я відслідковую і владу, яка перемогла на виборах, і дуже знаю добре цих людей, і ви пам'ятаєте, я і казав, і пропонував голосувати людям за Сергія Кузьменка. І перші кроки, які роблять влада, вони важкі, бо зовсім інша ж Олександрія, додалося скільки всього. Багато питань, багато проблем залишилось від минулої влади. І тому я теж слідкую, ну, можу сказати, оптимістично я налаштований, бо бачу, що все правильно йде. Я все ж таки хочу повернутися до вашої тези, що ви працюєте над книгою. І я тепер розумію, чому сьогодні на вашій сторінці у Фейсбук так багато ретро-фотографій.
Я чомусь думала, що це свого роду ностальгія за тими часами. Ні-ні-ні, це саме тому фото пішли. Ну, я не всі маю викладати, бо буде вони в книжці, але декілька знімків, щоб люди знали, це якби вже, але це як, ну, попереднє, я повідомляю, що ви там побачите. Там унікальні знімки, там унікальні. І я, ви, якщо ви побачили, то я друкую матеріали ще й про історію те, як спортивний клуб «Європа-крос», який я заснував в 92-му році, проводить мотокроси на Вербовій Лозі. Тобто це не ностальгія, я розуміючи, що ми люди тут тимчасові, і, до речі, в той книзі, що я видав, ну, остання вона була, «Не поле перейти», там два таких є епіграфи. Перший – це «Коні привередливые Высоцкого». Ми успіли в гості к Богу, не буває опозданий. Прийде час, і ми там будемо. А друге... Я, до речі, взяла цю збірку поезії, дійсно. І ми про неї поговоримо знову ж таки. У нас по сценарію. І там є ще другий епіграф з «Мой мир», з мого вірша. «Надо жить, щоб лучився світ, і уйти, щоб остався світ». І я розумію, що ніхто це не зробить, окрім мене, цієї книжки. Але ще, ну, забігаючи наперед, скажу, що це дилогія, бо це перша книга «Історія в фотографіях», а друга назва, вона російською, бо в мене читачі з Казахстана, з Росії, з Білорусі, з Литви, з Латвії, багатенька, і саме такі просили, щоб вона була російською мовою. Назва цієї книги «Мотоспорт. Моя жизнь» і «Знак оклику». Там буде вже більш текстовок. Тому це не ностальгія, це історія відображення нашої історії мотоспорту. Розібралися з цим. І знову ж таки повертаємось до вашої тези стосовно мотоспорту. В мотоспорт ви прийшли у підлітковому віці, вам було 14 років, і це був 67-й рік. Так, так. З чого почалася ця сторінка вашої біографії? Хто подав приклад? Мені мама купила «Орльонок» в 64-му році, і є такий знімок, перевою ручкою написано, клякса така стоїть. Я написав В'ячеслав російську, там В'ячеслав Чебишев після соревновань, ну і написана дата там 64-й рік. Тобто я, ну, очі, бачив мотоцикли, в мене очі горіли, я так, в мене все в крові було. І пізніше мама купила мені вже мопед, такий мотопед він був з педалями, але вже не такий, що велосипед з моторчиком, а мотопед львівського заводу. І я на ньому пиряв, як кажуть, ото по місту. І потім приїхав сюди, наразі це будинок побуту, а там був мотоклуб, наш автомотоклуб ДОСАВ. Я думав, що я вже не побачу, яким він був. Але вже завдяки своїй пошуковій роботі я знайшов у моїх друзів, яких вже немає, мого тренера, їх родини передали мені ці фотки. Я бачу той двор, я бачу все, як там було, начебто я там сьогодні і є. Я тому приїхав, але, бачите, зараз спеціалізація така, що діти починають від 5 років. Я сам в Польщі 3 роки працював, і в мене були такі камілі оселенці, і такі маленькі були діти, яким по 5 років. А раніше, за часів радянської влади, нас не приймали в мотоклуб, поки не буде 16 років. Бо 16 років давали, як то кажуть, права на мотоцикл. Але мене Анатолій Міфодіч Лагутін, це мій перший тренер, він мене прийняв чому? Бо я був такий корінастий, плотний. Ну, мені думали, не давали свої роки. Всі гадали, що я 49-го року, а я 53-го насправді. І він подивився, порозмовляв зі мною, побачив, що дійсно очі горять, що таке фізично, ну, антропометрія була нормальна, він мене прийняв. І я дуже швидко пішов, бажання було, і я оце швидко, мене поважали, хоча я і був найменший, але поважали, ну, за відношення до спорту, тренуватися, мотоцикл виділили, ну, тобто таке було. І пізніше, ну, бачите, воно так втягнуло, що це по сьогодні я в цьому спорті. Мотоцикли були вітчизняного виробництва, і держава фактично фінансувала, оновлювала, ну, дійсно, мотопарк. Дійсно, то було часи, коли ми тільки почали получати вже чеські мотоцикли, чезети. А були і жи, ковровці наші, ми переважно на них. Якщо це коляски, то Урали або заводу Київського мотозаводу були. А потім появилися вже чезети. Якраз я був це в 67-му році.
Володя Купрієнко першим отримав з Кіровограда Чизету. Ну, це була техніка така, що ну, задивиться. А вже пізніше, коли я вже був клуб, створив свій Європа Крос, Дмитро Шкічко, наш відомий, легендарний олександрієць, вже в нього... Сьогодні депутат міської ради. Депутати, ну, вони два там у нас. Є депутат майстер спорту по мотоспорту Діма Шкічко. А ще ж є Роман Жосан, він теж майстер спорту по автоспорту. Це, до речі, два депутати, які профінансували частково мені майбутню книгу. Бо я, знаєте, що як треба спонсорів шукати. Без питань, дядя Слава, от тобі гроші, це Роман Жосан, ну і Діма, Дімини знімки, і Сашка його будуть знімки там. Ну цікава буде книга, я обіцяю, що до кінця року... Як завжди цікава. Ну, не перебільшити, як завжди. Ну, я намагаюся зробити дійсно, щоб вона була така, щоб і приваблива, і ну, то, що там історія, це, я ж кажу, що від 23 травня 54 року і по сьогодні. Ще не донесли фотографії наш. Діючий спортсмен, він кандидат у майстри спорту, це Михайло Цвітков, з яким ми поїздили і будемо ще їздити. І намагаємося, щоб він же ж виконав норматив майстру спорту. До речі, кажуть, норма. Норма – це у працівників на заводі, а тут норматив майстра спорту. Він має виконати і вже буде теж. А знімки його вже будуть. І Кості Жосан, ну, шукаємо вже сучасні світлини, переходячи, бо... Якщо ви пам'ятаєте, я ж створив експозицію 66 знімків, яка була у палаці Світлопільський. Це тема наступного мого питання. Але ж хочу знову ж таки уточнити з приводу цієї книги, коли ви плануєте її видати? До якогось чергового ювілею, напевно? Ні, ну так. Ці книги, от, щоб, три книги, вони якось пішли в мене під ювілеї мої. Розкрию карти. У мене завдання, мене дуже засасує рутина, оце вбиває. Ми ж ще не назвали одну мою грань, бо я ж вже 10 років у футболі. Мене запросили у футбол. 10 років тому запросила такі люди, ну поважні, це Анатолій Іванович Кузьменко, Сергій Анатолійович Кузьменко, Юрій Олександрович Гугленко. Трьох вони, це було у будинку районної адміністрації. Зателефонував мені чи Кузьменко, чи Гуленко, не пам'ятаю, зайдіть, дядь Слава, вони мене дядь Слава, ну, Анатолій Іванович, ясно, що не дядя Слава, а молоді хлопці, те дядь Слава. І була така розмова, вас вже скрізь знають і в автоспорті, і в мотоспорті, а в нас футбольна команда, яка ще в аматорах, але буде в професійному футболі, прийдіть до нас і очольте, створіть, по-перше, не очольте, бо очольте, створіть прес-службу. Одразу погодився, чому? Тому що ну, починаючи з 2008 року, ходив, ви знаєте, як Борщ казав, що ми стали попрошайками. Тобто я звертався до Сергія Анатолійовича за допомогою на виїзди за кордон. Жодного разу він не відмовив. Жодного разу він вигравайте, ідіть. До речі, в той книзі є, де ми три кубки привезли з Європи, і є знімок ми з ним. І тому я погодився. Так що я ще і футбол граю. Але я сам собі сказав, що це... В цьому році вийде книга «Історія мотоспорту Олександрії у світлинах». Наступного року вийде не продовження мотоспорту, а книга буде така краєзнавчого напрямку. Вона, до речі, унікальна, бо мені довелося і в Пітері побувати, і скрізь збираючи ці матеріали роками. А вже, це, вже будемо казати про той рік, що буде наступним. Це в 2002 році. В третьому році буде книга ще одна, вона співпадає якраз таки з моїм 70-річчям. Це буде вже та книга, яку я анонсував. Це буде ще один ваш подарунок сам собі. Сам собі дам. І, ну і громаді, вони ж хтось передивляється. Тобто це вже буде мотоспорт, це моє життя, мотоспорт моє життя. І ще просить тепер Роман, наш депутат, дядя Слава, давай зробимо книгу про автоспорт. Ну це я не обіцяю. Ну от до цього я вже... Йду такими кроками степ-бай-степ і розумію, що в цьому році книга по-любому вийде, оця перша книга, що я анонсував. Згадаємо про фотовиставку, яку ви назвали. Фотовиставка присвячена мотоспорту, вона була організована в 2019 році, наскільки я пам'ятаю, і присвячена 65-річчю мотоспорту в Олександрії. Так. Давайте пригадаємо той момент,
пригадаємо відкриття, хто був. І взагалі мені здається, що у вас є потужна підтримка, підтримка в плані популяризації цього виду спорту. Розкажіть про цих людей, які вас підтримують. Я вже казав і ще раз наголошую, що багато часу пішло на ходив по людях, їздив, казав, дайте мені якісь артефакти. Вони знаходили. Ну, важко було познаходити це все, на це йшли теж роки. Хтось там хворів, хтось ще. Але я зібрав ці матеріали. Тобто це не за рік збиралося, так? Ні, воно, щоб ви знали, я вам повідомлю, що від того, від першого знімку, що я знайшов у Анатолія Мефодійовича Лагутіна, і до тої вистави, до тої, коли експозиція була у Палаці культури Світлопільській, пройшло 5 років. Коли це все було зібрано, то ну, з таких фотографій зробити, бо ця експозиція була представлена, там 66 фотографій, на одній, правда, 4 маленькі знімки, які не можна було вже витягнути, а решта ж з малих зробили 40 на 30, це величезні. І це таких, ну, вони спеціальні за моїми кресленнями зроблені такі розкладні були кріплення, де вони стояли. 5 років над цим працював. 5 років? 5 років. Але багато часу пішло на обробку і на оце все витягнути. Це робили в Дніпрі. Я бувало там і заночовував, тому що ну, не намотаюся, і дороги, ну, дороги тоді краще були, ніж зараз. Але добив все. І знов-таки, дякуючи спонсорам, тому ж Сергію Анатолійовичу, Юрію Олександровичу Гугленко, Сергію Анатолійовичу Кузьменко, вони профінансували це все. І вже я намагався це, щоб встигнути якраз до 65-річчя мотоспорту. І 19 травня у палаці було відкриття, були там ветерани, був комлік, якого, на жаль, на день шахтаря не стало. Були ще люди, була рідна сестра Анатолія і Володимира Купрієнка, Галина, вона Купрієнка, за чоловіком вона Волкова. Тобто підтягнулися решта людей. І ну, приємно було. Але потім вона ж діяла аж до середини серпня. Там багатенько відвідували і люди. Вона стояла в відкритому доступі, і там ходили, і мені хтось телефонував, і ветерани, і такі, кому це цікаво, були люди там. Мене підтримують, якщо на проведення соревновань, змагань оцих, що, змагань, що ми проводимо, то спонсори, ті, які я вже казав. А так, в якому плані? Ну, щоб підтримували в розвитку спорту, ну, не можу я сказати, щоб є такі. У мене я це сам завжди роблю. Що спортсмен у нас діючий на сьогоднішній день, бо, на жаль, Сашко вже з Кичко завершив кар'єру, але є діючий спортсмен Михайло Цвітков, з яким ми друзі, з яким він, ну, перспективна людина така і дуже гарний чоловік. До речі, якраз з цього приводу хотіла запитати вашої думки. Чинна міська влада ухвалила рішення створити відділ молоді спорту. Як ви вважаєте, це справді той напрямок діяльності міської влади, який дуже актуальний, який потрібен сьогодні? І чи справді нам не вистачає такого напрямку діяльності? Це дійсно було питання супер. Чому? В нас було до цього рішення, було все, як кажуть поляки, бігос, ну по-нашому вінігрет. Тобто все там і культура, і спорт, і освіта, і все отаке. Ні. Давайте так домовимось. Освіта – це освіта. Молодь є молодь, вона і в освіті, вона і в спорті. Але спорт – це така, ну це величезна отака от справа. Якщо вже зроблений такий крок, я вважаю, що влада буде якось ну, боротися з цим, щоб спорт не загинув. Бо розумієте, в які ми часи живемо, ми все це бачимо. І якщо загине спорт, то це все, нема держави. Тому я дуже це сприйняв так, ну як подарунок долі. Треба, щоб це був. Підтримуєте таку ідею. І ще, що там має бути фахівець. Відділ створити і посадити дівчину після школи чи вузу. Ви так говорите, напевно, ви знаєте, хто може очолити відділ. Ну, бажано. Я можу відкрито сказати, якщо можна. Я б Андрія Ярошевського, хай би він очолив. Він депутат. В нього є досвід.
Ми з ним вже працювали разом в проєкті по галереї у будинку чи в цьому палаці спорту. Тобто оце якщо людина очолила, ну і контакт в мене з ним. Бо в мене є питання там до нього, якщо він очолює. Ну саме про музей, бо ви ж знаєте, що ідея моя – це… Моя ідея давня, але вона не рухається нікуди. Так, давайте з цього місця тепер більш детальніше. Справді, про музей спорту я хотіла теж у вас поцікавитись, тому що ми про це ще говорили під час виборчої кампанії. Так. Ви про це на загал сказали, що у вас є такий задум. Ви написали листа міському голові вже Кузьменку Сергію Анатолійовичу. Чи є зворотній зв'язок? Ну, я не беру ще за горло, як то кажуть. Бо я розумію, які зараз і зима ще, і там багатенько питань є. Ну, я знаю цю людину. Я знаю цю людину, що він сам людина з спортом, яка на ти. І я такий, що я це питання ж не буду так. Будемо стучати, хай відчиняють. Ну, напевно, саме головне – це знайти приміщення. Не хотілося б, як там були, пропонували мені, писали в коментах, візьміть базу 2. Вона, ну, то, що вона… мається на увазі? Оце де були дозвільна система, де дільничі інспектори во дворах, там воно, ну, розвалена одне, вона незручна. Я просив віддати там, де було, вона зараз як Софіївська вулиця, Луначарського, де Ощадбанк був. Ну там маленьке здання, але хоч стартанути. Не дали мені. А не розглядається варіант, наприклад, в палаці спорту організувати музей? Розумієте, в чому справа? Там має бути досить велика площа цього будинку, ну, зали самої. Бо там же ж буде експозиція, якщо в мене про мотоспорт, я передам всі свої клубні нагороди, особисті свої, все я туди дам, це без питань. Всі артефакти, які я збирав роками, десятиріччями. Я зрозуміла, що ви… І так всі будуть. Да. І чи багато у вас прихильників, людей, однодумців, які вас підтримують в цьому починанні? Я коли це сформулював, цю ж ідею, а давно вона була сформульована, я чому і написав у листі, що це ж не тільки я. Бо хто мене підтримав? Всі. Родина Жасан. Від Сашка, самого батька, Костя, Рома, Скічко з сином, Юра Грінєр, бокс, там, ну всі. Кому б я не телефонував, підтримайте, ну що ти, Слава, давай, вперед, давай, давай. Майгур, ну кого не назви, всі тренери тільки за, і готові ж вони передати артефакти. Це ж не то, що ходи десь купляй. Ми готові віддати своє, я все віддам. Все, що є, віддам. Ну, тільки не особисті там нагороди які. А кубки оці всі, що там, артефакти свої, старинні, там, амуніцію спортивну, це все я передав. Зрозуміло. Завдяки вашому завзяттю музей спорту в Олександрії буде. І крапка. Це однозначно. Це не, навіть не будемо про це розмовляти. Він буде. Коли, я не знаю. Але він має бути. Це, ну, мабуть, це… Бог мене сюди на землю післав, щоб я деякі речі створив. І одна з них – це оцей музей. Бо вже ж один я створив. В Головківці є музей, яким дивуються люди. І він так, діє. Інформації про це дуже багато. І в інтернеті, і сюжети телевізійні про це були. Так, так. Я думаю, що не будемо в даний момент на цьому зупинятися. Рухаємось далі. Так. Я все ж таки хочу уточнити у вас. Ви мені перед початком нашого інтерв'ю сказали, що в цьому році у вас ще один славний ювілей. Розкажіть про це і хочу уточнити, чи плануєте ви якісь заходи спортивні з цього приводу? Бачите, я скажу, це ювілей дуже такий, він знаковий. Чому? 9 вересня цього року буде ровно 10 років, як я провів, ну, я кажу, якщо кажу я, то чи у дужках це спортивний клуб Європа Крос, який я створив в 92-му році. Провів перші в місті змагання, так, які називаються гонки на виживання. Я переглядав, ну я ж займаюся, ви знаєте, чим переглядав ці знімки, це Віталік Попков робив. Ну, шикарні знімки, шикарні. Саме 20-річного того давнини. І вони в мене всі є. І тому це буде, звісно, що буде ювілей такий. Як відзначити, я боюсь, мені пропонували, дзвонили, телефонували мені з федерації і кажуть, ви візьміть, будь ласка, там регіональний кубок з мотокросу. Сам би хотів би теж і гонки провести.
Але що насторожує карантин? Бо в минулому ж році зірвалися змагання, коли Володя Крисько хотів провести автокрос, а йому кажуть ні. А він вже і трасу підготував, клав туди величезні кошти. Тобто я заходи ніякі такі, хіба що може десь на телебаченні виступлю, чи статтю ви напишете, чи хтось. А так, спортивні, я в цьому році боюсь. А от на наступний рік, да, будуть, це вже точно. І де буде, чи в Головківці, чи на Вербовій, ще не знаю, але буде, бо саме 30-річчя клубу, про який я і кажу, спортивний клуб «Європа-крос». І от, до речі, вчора я виклав статтю, до 10-річчя була гонка на Вербовій, і стаття була відповідна за 28 березня того ж року, 2002-го, «Мотокрос вне політики», назва така російською. І кінець такий, що це перше десятиріччя, хотілося б, щоб воно продовжувалося, щоб ще були, і ще, і оце вже третє десятиріччя, бо це перший в Україні приватний клуб, який я створив. І який відомий бренд, вже не тільки в Україні. Мене більше, може, знають навіть за кордоном. І планую, ну що ж ми будемо говорити. Ну, з президентом попередньо я розмовляв, на громадських засадах нас президент Юрій Олександрович Гугленко. Ну, людина дуже така, вона в спорті, і в мотоспорті, і в футболі. І винашуємо плани такі, щоб відзначити цю подію. Я бачу у вас на лацкані піджака тематичний значок. Про що він символізує і сигналізує? Не дуже бачу, що там написано. Я уточнюю. Є значки, а є нагрудні знаки. Ага. Так оце нагрудний знак. Нагрудний знак. Ага. А чим різниця? Бо значок, до нього не йде посвідчення, а до нагрудних знаків йде посвідчення. Якщо це конкретно про що йдеться, то це нагрудний знак, заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Це державна нагорода. До речі, державна. І ви її отримали, я пригадую, у 18-му році. До Дня Незалежності, так і є, до Дня Незалежності у 18-му році, бо був лист відповідний з Федерації футболу там. Я знав про це, що йдеться, бо мені телефонували, запитували з Федерації, переправляли документи, то все. Я знав, що воно в процесі, але не знав, що і було приємно, чому якраз під ювілей. Ми провели змагання, якраз сипало, що 19 субота, 20 травня 18 року, день народження мотокрос, супермотокрос, 33 кубки і медалі. От. І потім несподівано для мене було, я ж не очікував, що до Дня Незалежності присвоїли цю нагороду. А ще ж цих нагрудних знаків ще в мене багатенько. Я можу там сказати, майстер спорту – теж нагрудний знак посвідчення. Заслужений тренер України – це теж такий нагрудний знак посвідчення. Ну і так далі, там і національний суддя зі спорту, і ще багатенько є різних. Ну саме це, оце вже на... І за оцей нагрудний знак, і за це звання державне, є доплата. Доплата до пенсії в мене. І в мене так само є доплата до пенсії, ще ж нагрудний знак. Я почесний донор України і Радянського Союзу. І теж якісь доплати, я не знаю, скільки це в грошах, ну щось доплачую до пенсії за те звання. Що я почесний донор Радянського Союзу і України. То ви забезпечений пенсіонер, можна сказати? Бо в мене ж пенсія, я шахтар, пенсія шахтарська теж. Ну, не така, як у решти людей, трошки вище. Чому ще й можу щось видавати, хоча спонсори мене не обіжають. Саме тому і маєте можливість і стимул займатися творчістю. І творчістю, і десь мандрувати. Інколи, так що отаке ще є. Ну, але не вистачає. Які ваші улюблені взагалі країни, де б ви хотіли ще побувати і де, до речі, були? Хотілося б, у нас так складалося, що у нас завжди боколяри прапорів однакові, шведи запрошували. Ми не були в Швеції, бо не вистачало коштів, бо це дуже далеко з мотоциклами їхати і так далі. Де б Скандинавію подивився б. А так, ну так, да, я побував і на Аравійському полуострові, в Персидському заліві, там і в Дубаї, і Палестина, Ізраїль, Іорданія, Сінайський півостров, Африка, це не вважає країни Європи, бо там я свій, я там місяцями жив, а 3 роки ж в Польщі працював, а з збірною Польщі, кадра народова по-польськи, по-польську, як вони кажуть,
їздив вже на Європу, ну, багато тенько країн на змаганнях. Колись я вичитала в одній з ваших статей, що ваша доня живе в Швейцарії. Так, це досі вона там проживає? Разом з вашим онуком Ігорьком. Так, йому так. Вже 16, я так порахувала. Ну, буде. Буде. Ну, 16 так, рік. Так, так. Вони мешкають у таку... Там часто ви буваєте? Ні, я не буваю часто. А такі, я скажу, вони ж мені, ну, Жак, це він швейцарець сам, та приїжджайте, приїжджайте. Мені було не цікаво. Я кажу, ну що я там, той Швейцарії, ну це ти Європа, я взагалі був. Кажу, давайте під щось. І вони мене проплачують за все. Там мені тільки погодження дай і нас забезпечить. Взяти з собою тільки гарний настрій, так, і сувеніри. Так, і все. Лізу невеличку і поїхав. І я кажу, давайте під Женевський автосалон. І вони мене запросили. Це було 14-й рік, я поїхав туди. Але дійсно мене Швейцарія трохи здивувала, бо вона в Фрібургі мешкає. Це таке унікальне. Ну, перше, те, що там все дійсно. В Германії теж, ну там не такий рівень. В Швейцарії все це залізниці. І це все в них так. Вони в одному місці мешкає, в іншому працює, отак і во. На карнавал попав ми. Ну, багатенько. Дуже був вражений цим автосалоном. Але інше, от я розказую, Фрібург, спальний район, де вони живуть, да? Низ, ратуша, там костьол, ще щось, це старинне місто. Трохи ниже опускаєшся, вже гори, вже пасіка якась в горах стоїть, пчоли, тут тобі форель розводять, там гідростанція. Це дуже компактно, да? Ви все компактно, все так, ну я, мене вразила дійсно Швейцарія. В'ячеславе Олексійовичу, я хочу повернутися до ще однієї грані вашого таланту, до поезії, до книжки, про яку ви вже згадали, у 2013 році вона побачила світ. Ця книга презентована вами мені, тут є підпис від автора на добру пам'ять з найкращими пожеланнями. Люди смертні, а книги живуть вічно. Ви так написали, дякую вам. Я з великим задоволенням перечитую інколи ваші вірші, і мені подобаються ваші філософські думки. І, наприклад, тут я для себе ось навіть закладочку зробила. «Ісповідь» є дуже такий влучний вірш, і він написаний у 2003 році, вам тоді було 50. Я хочу, щоб ви зараз продекламували цей вірш. Ну, і потім питання, як зараз ці слова відгукуються в вашій душі? Ну, я так... Пам'ятаєте? Ну, я так можу сказати, що дуже важко цей вірш шов. Дуже важко. Я, як було? Ну, десь вже, ну, на початку року, може, трошки пізніше, ближче до весни, вдруг така думка, Боже, тобі вже 50. Сьогодні ви думаєте, що лише 50. Лише 50. А тоді я так, стоп. Це ж така дата, це піввіку, щось, треба щось написати. І я ходив, переписував, і ночами, і те, не йде. Не йде вірш, бо це, а назва була «Ісповідь», бо це як, ну, звіт такий своєрідний. І потім я їду на Багатенько, десь я більше місяця їду до свого друга, до Артура Бадера у Німеччину, я в нього мешкав, він з нас, ну, я з друзями був там, він ні копійки не бере, ні за світ, ні за світло, ні за воду. Я там мешкав, а він получає газету «Європа Експрес». І я так, хоп, вона російською мовою. Я читаю і бачу вірш Губермана. І він став мені епіграфом до цього стиха. І після цього я приїхав, вже вернувшися в Олександрію, я дуже швиденько виклав цей вірш. І якщо ви кажете прочитати, я прочитаю спочатку епіграф. Ігор Губерман, він російський поет. Думаю, хоча народився в Харкові, зараз так. Йому 84 роки, так, і він живе в Ізраїлі. Так, він, да. Там є п'ятитомник, бо я перечитую те, що так я о Генрі новели перечитую, «Золотой тельонок», Ільфа Петрова, там «12 стільців», і його. І якщо касається цього вірша, ну це стих, тому що він російською мовою написано так. Ігор Губерман. «Ми всі умрем. Надежды нет, но смерть потом прольет публично на нашу жизнь обратный свет, и большинство умрет вторично. Пройдут года,
бесследно не исчезнув, своей строкою в чьем-то сердце отзовусь. Мои дела помогут мне воскреснуть, поэтому и смерти не боюсь. Да, не святой, но не безбожный грешник. А много ли в миру святых? Немало было роз, но больше было терний. Мне Бог не даровал дорог простых. Перед Творцом, не покривив душою, скажу, что годы прожиты сполна. Доволен, да, доволен я судьбою, той чашей жизни, випитой до дна. Дуже глибокі думки. Так, і... 50, до речі. 50. І вже після 50, відповідаючи на ваше питання, можу сказати, що дійсно те, що я казав 50 років, що оця чаша випита, і я насолоджуюсь життям, я, для мене кожен день – це праця, це цікавість, це інтерес до життя, це щось робити і так далі. Але, кажу, що знову-таки рутина дуже заважає іншому, але, ну, знаходжу якось так, щоб все встигати. І це при тому, що в вашому житті сьогодні є любов, є кохання. І це вас окрилює. Ну, говорю про це, тому що читаємо про це в Фейсбуці. Ви цим ділитесь із своїми сучасниками, і своїми друзями. Ми за вас раді. Ну, і я ще продовжу ще таку думку, що я рухаюся, щось роблю. Я відповім на це питання. У мене є такий стих, називається «Біг». І його знають багато людей. Вони не знають, може, хто автор, але вони знають цей стих. «Я от біга устав. Где же фініш пути? Может плюнуть на все и с маршрута сойти. Но гоню от себя эту подлую мысль. Если брошу бежать, остановится жизнь». І, відповідаючи на питання, да, дійсно, так сталося в житті, неочікувано для мене, що в 15-му році я дійсно полюбив молоду жінку, і ми з нею одружені і повінчені. Вона молодша на мене на 21 рік. Її ім'я Світлана. Вона наразі Чебишева. Вона наразі Чебишева. Тобто, ну, живемо ми дуже щасливо. І ми вже будуємо плани на майбутнє. Тобто, ну, в цьому я питання. Може, завдяки дійсно, що я під Богом ходив. Що така, от бачите, судьба. Але для мене це було неочікувано. В такі роки мені було 62. Щоб прийшло кохання, щоб так полюбити. І сьогодні ви не думаєте, о, мені вже, Ні, звісно, я тримаю себе в формі, є мотивація, і щоб бути в тонусі, треба займатися і собою фізично. А морально я завжди було в мене все гаразд з цим питанням. Тобто, ну, все дякуючи добре. Богу, все у нас гаразд. Наша програма добігає кінця. На жаль, часу дуже мало залишилось. Мені би хотілося ще з вами поговорити більше про поезію, але хочу нагадати, що наша програма вийде в ефір 8 березня. І я би хотіла, щоб ви привітали наших глядачок, наших жінок з цим прекрасним святом весни. Ну, мені завжди, коли про жінок кажуть, то мені приходить Імре Кальман, його оперета «Сільва», і там «Без жінчин жити нельзя на світі» – ні. Я в студентські роки цим увлікався, оперетою, і пізніше. Ну, звертаючись до наших жінок, я хочу побажати, по-перше, я хочу сказати, що ви найгарніші. Дійсно, я поїздив по різних країнах, і наші жінки найчарівніші. Це такі натури тонкі. Я вітаю вас з святом 8 березня. І бажаю всім нашим жінкам, щоб все було гаразд, щоб минули роки, а ви залишалися такими ж гарнесенькими, такими красивими, як ви є. Святом вас! А я вам вдячна за сьогоднішню зустріч, за емоції, за позитив, за життєдайність, яку ви випромінюєте. Сподіваюся, що ми з вами зустрінемось ще не раз. Вам наснаги, удачі в усіх ваших справах. І до нових зустрічей. Дорогі друзі, я вам нагадую, що з нами сьогодні спілкувався В'ячеслав Чебишев, небайдужий олександрієць. Я з вами прощаюся, зустрінемось через тиждень.
І не забувайте, все змінюється на краще. До побачення.